Реально, літачки класні, то есть, вообще. Сьогодні цей комплекс зарекомендував себе неймовірно добре. Це найкращий, який здатен протидіяти засобам радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Якщо нас спробують там задушити, в нас є можливість переходити на інші канали відеокартинки і все одно отримувати відеозапис. Ми дуже активно працюємо над вдосконаленням програмного забезпечення. Зробимо другий ряд моніторів. І у нас у кожного, фактично у пілота, у оператора, у артилеріста, розвідника і у командира буде свій монітор. Дуже гарний літак, дуже комфортно їм керувати, дуже гарна камера. Великий плюс є того, що запис одразу ведеться на наземну станцію. І навіть якщо ти забув підключити запис на флешку, в тебе все одно є інформація твого польоту. Сьогодні це є потужна зброя. Це вже не просто тактичні позиції, а вже оперативного характеру. Дальність польоту його заявлена в 150 кілометрів. Він повністю автономний, оснащений своїм Starlink, своїм генератором, своїм засобом безперебійного живлення, сформований нашими конструкторами і вироблений на наших виробничих потужностях, робили як для себе. Ну і після виконання важких бойових завдань треба задовольнити певні побутові вимоги. І тому також одним із перших ми передаємо комплекс лазню, де можна попратися, посушитися. Якщо взяти баню, яку нам передала Міноборони, отак, оця розроблена, і баня ця, це дві різні бані. Ця баня дуже проста. Ти приїхав, розгорнувся, у тебе є генератор, ти швидко підключив, завівся і помив людей. А та баня, вона дуже така, знаєш, щепетільна, хоч кажуть, гігієна враг спецназа, але ж у нас трошки хочеться так по-іншому, щоб були хлопці чистенькі. А зараз же ж, ну, літо, жарко вже буде, тобто треба і частіше митися. Кажуть, що Петро Олексійович просто привозить, показує це все на відео, а потім забирає. Це правда? Так, да, дійсно, привозить, але як ви бачите, комплекси, де, ну, досі стоять. Тому вони залишаються у нас.